Ти блогер, і тобі вдалося щось на цьому заробити? Вітаю! Я знаю, що це справді непроста задача, а в цьому відео я розповім, як правильно сплатити з цього податки, щоб не мати зайвих проблем. Ми будемо говорити про оподаткування різних доходів, наприклад, про продаж рекламних інтеграцій, наприклад, про отримання донатів від підписників. Також будемо говорити про дохід за реферальні посилання, а також будемо говорити про оподаткування AdSense чи тому подібні платіжні системи. Також обговоримо продаж курсів, марафонів, вебінарів чи інших цифрових товарів, і навіть будемо говорити про продаж брендингового мерчу. Саме тому, щоб зі всім цим розібратися, обов'язково додивляйся до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом та моя команда із 8 професіоналів надає послуги бізнесу та приватним клієнтам. Хочеш отримувати безкоштовні консультації, слідкуй за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. У відео ми спочатку будемо мати прості задачі і будемо обговорювати, як оподатковувати невеличкі доходи у блогерів, і поступово будемо ускладнювати задачі, як оподатковувати більші доходи для блогерів-професіоналів. В Україні, в принципі, будь-який дохід, він є оподаткованим і немає якоїсь норми, яка дозволяє не оподатковувати стартап чи не оподатковувати початок своєї діяльності, коли доходи невеликі. Тобто в теорії зразу потрібно платити податок, навіть якщо у вас декілька сотень чи декілька тисяч гривень доходу. Але теорія з практикою досить часто має розбіжності, і в нас є правила фінансового моніторингу, які дозволяють певний дохід не оподатковувати. Відповідно, давайте зрозуміємо, а коли настає ця межа, що ми платимо податок, а коли не платимо, щоб не мати ніяких проблем, давайте конкретно розберемось. На екрані ви бачите основне правило фінансового моніторингу, яке дозволяє фінансовим організаціям, наприклад, банкам чи Новій Пошті, перевіряти вас і виясняти походження ваших коштів. Якщо ми говоримо про банки, то вони до 30 тисяч гривень жодних запитів не мають права робити, а от від 30 тисяч гривень можуть перевіряти, чи платите ви податки, чи займаєтесь законною діяльністю. Для Нової Пошти правило працює 500 тисяч в квартал, якщо менше, то нема питань, відповідно, якщо більше, то виникають питання. Якщо, відповідно, ті показники, які я назвав, вас перевищені, то очевидно, що може бути проблема в першу чергу з того боку, що фінансова організація вас заблокує і відмовиться обслуговувати. Якщо ваші доходи перевищують ті ліміти, які я обговорив, то є ризик того, що фінансова організація відмовиться вас обслуговувати, оскільки ви доходи не оподатковуєте, а отже не маєте на них документи. Крім того, довгостроково є перспектива, що також може прийти і проблема з податковою. Окей, висновок з лімітами, з доходами, я думаю, кожен сам для себе зробив, а тепер давайте проговоримо, а як все ж таки оподаткувати отримані доходи. По суті, є два способи їх оподаткувати. Перший, як фізична особа, яка платить 18% податок на дохід і 1,5% військовий збір, і за результатами року подає декларацію. Це дорого, це робиться раз в рік, і зазвичай це маловигідно, але це тоді не потрібно нічого реєструвати. Також можна зареєструвати ФОПа на другій або на третій групі, і максимум, який у вас буде податок, це 5% від вашого обороту. Давайте трішки зануримося у ситуацію із ФОПом, оскільки саме 99% блогерів використовують ФОПа для оподаткування своєї діяльності. Я, до речі, в тому числі. Блогер чи інфлюенсер може мати другу або третю групу ФОПа. Якщо ви отримаєте дохід виключно від громадян, вони вам платять на рахунок зі своєї особистої карти чи через банк, вам йде друга група ФОП. Це буде менше податків. Якщо вам платить гроші бізнес за рекламні інтеграції, а також ви отримуєте доходи з-за кордону, наприклад, за AdSense чи з якихось реферальних програм, то тут тоді підійде виключно третя група ФОП. Ключова різниця між другою і третьою групою полягає в тому, що на другій групі ви платите фіксований податок 1340 гривень за кожен місяць, незалежно від вашого доходу, чи 5 тисяч, чи 100 тисяч, чи 200 тисяч, податок фіксований. Якщо у вас є третя група, ви платите 5% від обороту. Заробили 10 тисяч, податок 500 гривень, заробили 100 тисяч, податок 5 тисяч гривень, 5% від обороту. Витрати враховувати тут неможливо. Крім того, є різниця в максимальному ліміті вашого доходу за календарний рік. Третя група може заробити 7 мільйонів 818 тисяч 900 гривень за цілий рік. Друга група може заробити 5 мільйонів 587 тисяч 800 гривень за цілий календарний рік. Далі я для вас підготував зручну табличку, де чітко показано тип доходу і найзручнішу, найдешевшу систему оподаткування для такого типу доходу. Давайте детально проговоримо. Якщо вам платять за рекламні інтеграції у відео чи в текст, то вам можна обрати другу групу, якщо вам платять просто громадяни або ФОПи, або третю
групу, якщо вам платять якісь іноземні компанії або великі компанії в Україні. Якщо ви отримаєте донати з Патреону чи з аналогічного сервісу, вам тільки третя група ФОП. Якщо ви отримаєте доходи за реферальні посилання, то тут підійде і друга, і третя група ФОП. Подивіться на те, хто вам платить за ці реферальні гонорари. Кошти. Якщо вам платять компанії, бізнес або з-за кордону, то тоді третя група. Якщо вам платять просто фізичні особи на карту, то тоді друга група ФОП. Якщо вам платять роялті, тут взагалі ФОП не підійде. Роялті можна оподатковувати тільки за ставкою 18% податку на дохід, 1.5% військовий збір і подавати річну декларацію. Інших варіантів немає. Якщо вам платять за рекламу на YouTube, наприклад, AdSense чи аналогічна тому система, то тут тоді тільки третя група ФОП, 5% доведеться заплатити. Якщо ви продаєте цифрові товари, курси, марафони чи будь-які інші вебінари, то тут вам, напевно, що підійде друга група ФОП. Традиційно ви маєте якийсь сайт, де можна ввести номер карти і, відповідно, купити ваш цифровий продукт. І найпростіше, звичайно, що оподаткувати за другою групою, найдешевше буде податок. Але якщо ви продаєте це компаніям та бізнесу, то тоді третя група ФОП. Якщо ви продаєте брендовий мерч, то тут друга група буде найцікавішою для вас. Я постарався зібрати найпопулярніші види доходів, але очевидно, що, можливо, ваш тип доходу я не задів. То тут тоді користуйтесь наступною логікою, якщо вам платять компанії або з-за кордону, третю групу. Якщо вам платять просто громадяни, просто ФОПи, то тоді друга група вам підійде і це буде дешевше. Чи треба блогеру мати якусь ліцензію, дозвіл чи пройти якусь додаткову реєстрацію через те, що він блогер і має якусь аудиторію? На сьогодні такої вимоги нема. Але є певний нюанс. Зовсім нещодавно прийняли закон про медіа, який в тому числі регулює діяльність онлайн-медіа, а під онлайн-медіа підпадає блогер. Цей закон про медіа набуде чинності 31 березня 2023 року. Насправді, реєструватися онлайн-медіа згідно закону про медіа не обов'язково. Реєстрація факультативна. Це означає, що хочете реєструєтесь, хочете не реєструєтесь. Якщо ви зареєструєтесь, то ви отримаєте, по суті, статус журналіста і юридичний захист та як журналіст. Якщо на вас хтось посягає, то відповідно вас захищають та як журналіста і та як професіонала згідно діяльності як медіа. Але треба розуміти, що є мінуси, які полягають в тому, що ви підпадаєте під регулювання Національної ради. Це означає, що якщо їй не подобається ваш контент, вона його може редагувати, забороняти публікувати або навіть накладати штрафи. Ще раз проговорю, ця процедура реєстрації, вона буде не обов'язковою і ви самостійно приймаєте рішення, чи вам це треба, чи не треба. Також мушу проговорити про найпопулярніший спосіб монетизації – це продаж цифрових товарів, курсів, вебінарів, марафонів і тому подібних речей. Скоріше за все, ви їх продаєте в себе на сайті, де є еквайринг, і ви можете отримувати оплати картою на сайті. В такому випадку вам обов'язково потрібно мати договір публічної оферти і політику конфіденційності. Договір публічної оферти – це юридична пропозиція продати відповідні цифрові товари. Політика конфіденційності – це інформування вашого клієнта про збір персональних даних, що ви саме збираєте, ви інформуєте. І фінансові організації, які надають можливість створити приймання картами, вони без цих документів не дадуть вам доступ до еквайрингу, щоб ви могли приймати такі платежі. Також додатково проговорю, оскільки ви в більшості продаєте цифрові товари, то на це касовий апарат не потрібен. Також хочу звернути увагу на основний актив блогера, який полягає у тому, що в нього є якийсь контент, а також є його бренд в вигляді нікнейму, прізвища чи якогось псевдоніма. Відповідно, все це можна захистити. Як захистити бренд блогера? Для цього потрібно реєструвати торгову марку, що дасть можливість вам мати інтелектуальну власність у вигляді зареєстрованого бренду. Якщо хтось його використовує, сміло можна подавати в поліцію, в суд за умови, що ви зареєстрували свій бренд, і відповідно вимагати компенсації, а також вимагати заборони порушення вашої інтелектуальної власності. Якщо хтось використовує ваш контент, тобто його по суті копіює, тут же ситуація трішки складніша. Якщо його копіюють перефразовуючи, то довести порушення майже неможливо. Якщо його копіюють, просто, як то кажуть, копіювати, вставити, то в такому випадку є очевидне порушення. В першу чергу потрібно звернутися на платформу, де копіюють ваш контент, і, можливо, платформа його заблокує. Якщо платформа не блокує контент, то тоді потрібно звернутися на хостинг, який розміщає цей контент, і хостинг тоді заблокує ці сторінки, на яких розміщений ваш скопійований контент. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на моє наступне відео, в якому я детальніше розповідав про оподаткування ФОПа. А оскільки ФОП – це найпростіший та найкращий спосіб оподаткувати ваш дохід, то вам буде корисно знати більше. Побачимось в наступному ролику.